Всім привіт! Я Наталка, і це мій проєкт «Голос». Коли я опинилася на Мадейрі, вже майже 5 років тому квартиру можна було зняти за 500-650 євро. Сьогодні 1000 євро за квартиру з однією спальнею вже майже нікого не дивує. І справа навіть не в тому, що все подорожчало. Просто за ці 5 років я бачу величезну різницю між тим, якою Мадейру уявляють, і якою вона є насправді в повсякденному житті. Тут досі один з найприємніших кліматів, які я знаю, і досі за 15-20 хвилин можна опинитися біля океану або в горах, і тут досі безпечно. Але при тому всьому мінімальна зарплатня становить 980 євро, а квартира може коштувати 1000 і більше. І мені здається, що саме в цій різниці між картинкою і реальністю і починається справжня розмова про життя на острові. Якщо сьогодні запитати місцевих жителів, яка проблема турбує їх найбільше, більшість з них скажуть, що житло. І я їх прекрасно розумію. Якщо близько 5 років тому в Фуншалі можна було виняти квартиру за 500-650 євро, то сьогодні аналогічно буде 1000-1400. Тобто за декілька років ціни майже подвоїлися. І найстрашніше навіть не це, а як ці ціни відірвалися від місцевих зарплат. З 1 січня 2026 року мінімальна зарплатня на Мадейрі становить 980 євро. Більш-менш нормальну квартиру в Фуншалі можна знайти від 1000 євро. І тут навіть не треба нічого коментувати, це звичайна математика. І якщо у вас немає власного житла або людини, з якою ви можете поділити витрати, то жити тут максимально дискомфортно. Це не жити, це виживати. І є одна річ, яку я помічаю все частіше. Мадейра стає більш комфортною для людей з зовнішнім доходом і менш доступною для тих, хто живе виключно на місцеву зарплатню. І, чесно кажучи, я не бачу причин, чому ситуація має змінитися кардинально найближчим часом, тому що це острів. І землі тут обмежена кількість. Так, нові житлові комплекси будуються, але і попит зростає. І це видно навіть без статистики. За останні роки сюди приїхало дуже багато людей зі Сполучених Штатів, з Великої Британії, з Франції, з Німеччини. І ціни для них виглядають доволі прийнятними у порівнянні з тим, до чого вони звикли в своїх країнах. І тому житло купують, житло рентують. І ринок продовжує рухатися вгору. Якщо ви працюєте віддалено або отримаєте прибуток за меж Португалії, Мадейра буде для вас все ще комфортним і привабливим місцем. Проте, якщо ви плануєте працювати саме тут і жити на місцеву зарплатню, картина буде зовсім інакша. Тому що Португалія – одна з країн Західної Європи, яка має невисокий рівень життя і зарплатні доволі низькі. А на острові вибір роботи ще менший, ніж на материку. І мені здається, що це дуже недооцінений момент, тому що клімат і природу бачать всі, а ринок праці здебільшого починають оцінювати вже після переїзду. І це велика помилка. Наступна річ – логістика. І поки все добре і все йде за планом, ти навіть не помічаєш, що ти живеш посеред океану. Але варто чомусь піти не так, так острів одразу нагадує про своє розташування. Деякі товари можуть просто зникнути з полиць на декілька днів або тижнів. Дещо краще одразу замовляти з материку. І начебто нічого страшного, нічого критичного. Проте трошки дискомфортно, особливо коли ти жив у місті, де можна отримати все і одразу. Ще одна особливість острова – це подорожі. Всі подорожі починаються з літаку. Тому що ти не маєш можливості сісти в машину і поїхати в іншу країну на вікенд. Ти не можеш сісти в потяг і відправитися в подорож. Ти маєш спочатку поїхати в аеропорт, а скоріш за все мати пересадку одну чи декілька, особливо якщо ти прямуєш за межі Європейського Союзу. Дійсно, останнім часом з Мадейри дуже багато напрямів працює і можна улетіти майже куди завгодно. Проте все одно відчувається ця не така доступність зміни обстановки і подорожів, тому що в тебе лише один варіант. І раз ми вже заговорили про літаки, так, історія про аеропорт і вітер – це не міф.
Спочатку я також думала, що це трошки перебільшено, тому що я дуже багато літала, але жодного разу не стикалася з тим, щоб мій літак відмінили чи щось в цьому дусі. Тільки один раз нас відправили на дозаправку на Тенеріфе через те, що ми дуже довго кружляли над Мадейрою і так і не могли сісти. Проте згодом посадку дозволили, і ми таки приземлилися на Мадейрі. Але одного разу взимку ми летіли в негоду і були чи не єдиним літаком, який приземлився в той самий день. І це було дуже дивно бачити майже пустий аеропорт і табло, яке світиться повністю червоним з відмінами. І тільки наш малесенький літачок, який зміг сісти. І тоді я зрозуміла, так, це не міфи і не перебільшення. Насправді тут дуже часто бувають колапси в аеропортах, коли відміняється дуже багато рейсів, люди не знають, де їм жити, як розселятися. Тож, якщо ваша робота пов'язана з частими поїздками та відрядженнями, це обов'язково треба врахувати. Є одна особливість, яка мене досі дивує. Автономною Мадейрою з 1976 року майже безперервно керує одна й та сама політична сила. І я зараз не оцінюю, добре це чи погано. Для мене це просто дивно, тому що я людина, яка звикла до того, що президенти, уряди, партії змінюються, тож для мене це дуже незвично. Іноді складається враження дуже тісно зв'язаного середовища, де зміни відбуваються значно повільніше, ніж могли б. І зараз справа не про корупцію в побутових якихось речах. Тут її немає. За ці роки я жодного разу не стикнулася з тим, де треба комусь щось віднести, занести. Тобто оцієї побутової повсякденної корупції, як в пострадянських країнах, її тут немає. Проте це не означає, що великі економічні та політичні інтереси тут не існують, просто тут це виглядає інакше. Ще одна річ, якої мені тут не вистачає, це масштаб. І, звісно, не тому, що тут нічого не відбувається, навіть навпаки. Місцеві дуже люблять святкувати це життя. І тут відбуваються фестивалі, заходи, концерти. Проте, якщо буде мова йти про музеї, про виставки, про театральні прем'єри, про концерти світових зірок, то, звісно, для цього всього треба їхати на материк, як мінімум у Лісабон або ще кудись далі. І це логічно. Тому що ми не можемо порівнювати масштаб острова з населенням 250 тисяч з масштабом Лондона чи Берліну. Проте, дійсно, цього може не вистачати, і це відчувається. І чим далі тут живеш, тим більше хочеться частіше виїжджати для того, щоб трошки відчути культурного життя. І остання річ, яку я помічаю майже щодня, це вибір. Точніше, його обмеженість. І якщо ми говоримо про якісь базові речі, то це можна без проблем тут придбати і знайти все, що треба. Але якщо хочеться щось конкретне, то з цим можуть виникнути труднощі. І тоді залишається доставка і очікування. Можливо, тиждень, можливо, 2, частіше, довше. Проте ти вчишся думати наперед, замовляти заздалегідь. І це, в принципі, непогано. Проте, звісно, перший час дуже дискомфортно. Проте можна знайти і позитив в цій історії, тому що навіть коли в тебе є гроші, ти хочеш їх витратити, тобі просто немає на що їх витрачати. Друзі, знаєте що? Я не хочу їхати з Мадейри через жодну з причин, що я вам сьогодні назвала, тому що для мене це не недоліки в чистому вигляді, а скоріш особливості життя на острові. Дійсно, частина з них створює незручності, частина вимагає більше планування. Частина нагадує, що ти живеш не на материку. Я думаю, що чесна розмова про будь-яке місце починається з того, що ми готові говорити не тільки про те, що нам подобається. І так, Мадейра – це не тільки про прекрасний клімат і про океан навколо. Тут ще треба платити за ренту, шукати роботу, чекати свої посилки, підбирати квитки, щоб кудись вилетіти, а також займатися всіми тими побутовими речами, що і будь-якому іншому куточку світу. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що така Мадейра мені навіть більше подобається, ніж та з туристичних листівок. А з вами була Наталка і мій проєкт «Вголос». Думки, які зазвичай лишаються всередині, тут звучать вголос.